Сьогодні учні шкіл святкують День знань. Традиційно в навчальних закладах України пройшли урочистості, лінійки, присвячені початку навчального року. На одному із таких заходів побувала наша знімальна група. Як все було, знає Єлизавета Сікварова. День знань – це, мабуть, єдине свято, яке одночасно є загальним для всіх і особистим для кожного. Першокласники із ще не зовсім зрозумілим їм почуттям трепету, ховаючись за величезними пакетами квітів та тримаючись за руки батьків, роблять свій перший крок на довгому шляху здобуття знань. А випускники вже думають про те, як проведуть свій останній шкільний рік. Відчуття від свята коротше, бо знаєте, це все-таки останній перший дзвоник в моєму житті. Добре закінчити навчальний рік, потім поступити в інститут і влаштуватись на гарну роботу. Ну а що ще можна хотіти? Взагалі позитивні емоції, але трошки сумно, що це останній 1 вересня в моєму житті, що наступного року буде все по-іншому. Це буде вже не те, як в школі. Безумовно, саме першачки – найпочесніші гості на святі знань. А от майбутні випускники, як учні досвідчені і вже майже дорослі, щиро вітають своїх наступників з їх першим навчальним днем. Привітала школярів з початком навчального року і директор школи. 1 вересня – це по праву свята всіх. Хто вчиться і навчає, хто виряджає до школи, хто спонукає до творчості, до нових перемог, хто допомагає зрозуміти прості та вічні істини, завдяки яким з маленької людини формується особистість. Єлизавета Сікварова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.